За минулу добу Збройні сили України ліквідували 14 ворожих безпілотників, 13 артилерійських систем та майже 5 сотень російських окупантів. Станом на 9 квітня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 178 тисяч 150 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3 636. Бойових броньованих машин було знищено 7 024 одиниці, артилерійських систем – 2740, РСЗВ – 533, засоби ППО – 282, літаків – 307, гелікоптерів – 292, автомобільної техніки та автоцистерн – 5602, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2312, крилаті ракети – 911, спеціальна техніка – 309. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!